Ott vannak a megállók. Igen. Ez a világítás. Ilyen V betűben a neonok. Végállomású. Az orzal klózik. Vostokra stancija Universitet. Next station, Хрещатик. Перехід на станцію Майдан Незалежності. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Хрещатик Station. Transfer here to Майдан Незалежності Station. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Дніпро. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. Next station, Дніпро. The exit is right. Станція Дніпро. Платформа праворуч. Дніпро, station. The exit is to the right. Наступна станція Гідропарк. Next station, Гідропарк. Thank you.
Гидропарк. Гидропарк, стейшн. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Лівобережна. Щоб не впасти у вагоні, тримайтеся за поручень. Next station, Лівобережна.
81-es. Vízipók. Következőt megvárjuk. A vízipók volt. Vagy most úgy nézett ki. Az az. És ezen meg csöcslámpa, a legjobb. Dénétrónál beváljuk, jó? A simán, ezt beváljuk. Meg vízipók. Станция Чернигівська. Вихід до автостанції Дарниця. Чернігівська стейшн. Станція Дніпро, платформа праворуч. Дніпро стейшн. Як це тут? Побережно, двері зачиняються. Doors are closing. Наступна станція Арсенальна. Next station, Арсенал. Наступна станція вокзальна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, вокзальна. Станція вокзальна. Вихід до залізничного вокзалу і транспорту в аеропорти Бориспіль та Київ. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Вокзальна стейшн.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція – Академ містечко. Кінцева. Next station – Академ містечко. Nem annyira elegáns, mint a moszkvai, de semmi. Néztem, hogy nem sok olyan egyenállomás van, mint nálunk, azért mindegyik más. Nálunk az M2-esen, mi mindegyik egyforma. Egyes metró végállomása.
станція площа Льва Толстого. Перехід на станцію Палац спорту. Виходячи з вагона, обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Олімпійська. Next station, Олімпійська. Non fare meglio, vuole in pista. Oh, bene. Maschile, allora sarà meglio un po' di ambiente. Thank you.
Vízipók megint. Érdekes festés van egyébként. Ja. Harmadiknál leszállunk. Vanyatank és bicikli felhajtó. Станція Дніпро. Платформа праворуч. Дніпро стейшн.
обережно двері зачиняються. Наступна станція Арсенальна. Next station, Arsenal. Станція Дарниця.
обережно, двері зачиняються. Doors are closing. Наступна станція Лівобережна. Щоб не впасти у вагоні, тримайтеся за поручень. Next station, Лівобережна. Thank you.
Станція вирветься. Платформа праворуч. Поїзд прямує до станції Борисівська. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Борисівська. Next station, Борисівська.